Ті, хто прийшов до прямих ефірів «Голос України 8». Весь час ви бачили їх по телевізору, і лише сьогодні у вас є унікальна можливість побачити їхні виступи тут, на живо в Гулівері. Ваші оплески, ось вони! Учасники вокального шоу «Голос країни 8». За кілька хвилин вони будуть співати для вас, але тільки за умови, якщо ви їх зустрінете вашими оплесками просто зараз. Отже, сьогодні ми побачимо живі виступи представників команди Сергія Бабкіна. Це Олена Луценко і Валентин Біленький. Оплески, оплески нашим артистам. Ми просто ще не чули, мабуть, як вони співають наживо, тому так в'яло аплодують. Команди «Потапа» для нас заспівають сьогодні Магіта Тронтін і Віолетта Литвиненко. З команди «Тіни Кари» ми побачимо виступи Михайла Сосунова та Олени Карась. І, звичайно, з команди «Джамали» виступить Христина Храмова. А також зірка серіалу «Школа» Анна Трінчер. Всі вони вже зачекалися, щоб вийти до вас, але ще трошечки важливої інформації. Я нагадаю, що цієї неділі, чому ми, власне, прийшли до вас? Тому що нашим артистам потрібна ваша підтримка. Цієї неділі о 21:00 відбудеться перший, найважливіший, грандіозний прямий ефір «Голос України», і їм всім потрібні ваші голоси. Тож, в неділю о 21:00 відкладайте всі свої справи, обов'язково нагодувати кота, щоб не відволікав, не поповнити інтернет, щоб теж не відволікав, перейти на здоровий спосіб життя, щоб ніхто не кликав на пиво, повчити всі уроки, все відкласти, всі справи і сісти за телевізор, щоб подивитися прямий ефір «Голос України». О 21:00 ми чекаємо на ваші дзвінки і ваші смски. Ви бачили, як тяжко виборювали наші співаки собі місця у прямому ефірі, тож ваша підтримка для них дуже і дуже важлива. І після концерту вони роздадуть вам свої автографи, поспілкуються з вами і зроблять селфі. Ми готові розпочинати, але тільки за умови, якщо ви зустрінете нашу першу учасницю найпалкішими, найтеплішими оплесками, тому що з екранів телевізорів вони цього не чують, а тут сьогодні є така можливість. Отже, першою на сцену вийде представниця команди «Джамали», яку звуть Храмова Христина. «Голос України», вона фанатка рок-музики, і спочатку вона була у команді Сергія Бабкіна, але Джамала під час боїв забрала її до себе. Отже, зустрічайте палкими оплесками Христина Храмова. Ми вітаємо.
вітаємо тебе, ти у прямих ефірах. Ми спостерігали за тим, як важко виборювалося це місце, тому дійсно наші вітання, це круто. І скажи, будь ласка, яка взагалі різниця? От ти побувала у команді Сергія Бабкіна, а тепер ти в команді Джамали. Яка різниця у підходах до підготовки до ваших виступів у цих різних тренерів? Я скажу точно, що тепло і тепло там і там, але по-різному. Джа, вона дає дуже багато підсказок таких технічних, вокальних. А Сергій? Сергій більше над, знаєте, над загальним таким номером працює з нами. Працював зі мною. Тобто для... Я думаю, ми просто дуже сумою насправді. Тобто... Ну там от Сомко стоїть. Любого з команди Бабкіна? Так, з команди Бабкіна. Тобто Джамалі важлива техніка, а Сергієві – режисура. Ну, як справжньому акторові. Так, першочергово так. А тобі що важливіше? А мені цікаво і те, і інше, насправді. Я, ну, мені дуже пощастило, що я і там не змогла побувати. Так що я... Так що я просто, ну, тепер знаю дуже багато технічних моментів. І режисура в мене. Ну, тобто те, що ми побачимо в неділю, це таке поєднання і технік Сергія, і технік Джамали, і це буде щось феєричне. Точно, по-любому. Ну все, тоді ми чекаємо на твій виступ в неділю о 21-й в прямому на 1+1. Христина Крамова! Дякуємо тобі! Наступним учасником нашого концерту буде представник команди Сергія Бабкіна. Може ж з'явилася ще підтримка команди Сергія Бабкіна? Відгукніться, хто вболіває за команду Сергія? Хлопець з Рівненці, звати його Валентин Біленький, і він взагалі-то не професійний вокаліст, він співаючий електрик, але як співаючий? Зустрічайте, Валентин Біленький, команда Сергія Бабкіна! Хочу, щоб ви виходили з зони комфорту, щоб ви робили те, що ви любите, і обов'язково все вийде. І дуже круто, коли хобі стає твоєю професією.
Дякуємо тобі за поради. Всі записали, всі запам'ятали. Тобі теж бажаємо, щоб ти робив те, що ти любиш, і успіх мав в цьому, особливо цієї неділі, прямо під час прямого ефіру. Валентин Міленький, ваші випуски. Я нагадую, що 21.00 на 1+1 цієї неділі перший прямий ефір «Голос України», де ви побачите ще більший оркестр наших неймовірно крутих музикантів, ще більше вокалістів, 16 їх буде. І якщо вам нудно сидіти біля екранів телевізорів, поспішайте до нас в знімальний павільйон, квитки ще є, їх можна придбати на сайті «Карабас». Тому заходьте, купуйте квитки, і ми чекаємо на вас у нашій красивій та дуже гостинній залі, щоб ви подивилися всі грандіозні постановки. А зараз наступна учасниця, звуть її Олена Карась. У нас в команді Тіни Кароль, це вокалістка гурту «Карт Бланш». Просто зараз виступить для вас Олена Карась на сцені. Я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні руки. Там де сонце не сіна, там де сонце не стріли. Миша, скоро вы его увидите, я думаю, здесь в зале много его фанатов. Вот, с Мишей какая история у нас произошла на Пасху? Мы пекли пасочки по рецепту его белорусской бабушки, благополучно посвятили их в церкви и вообще довольны и счастливы. Тобто жодної конкуренції в команді Тіни Кароль немає. У нас дуже здорова конкуренція, якщо говорити о конкуренції, як і її проявленні. Вона не розрушаюча, вона наоборот. Та конкуренція, яка дозволяє тобі вийти на якийсь другий рівень. Ми проводимо багато часу вместе, ділимося музикальним опитом, поємо друг перед другом. Перед нокаутами це просто, мабуть, сусіди мої зійшли з ума, тому що ми просто по кругу гоняли ці пісні і підказували друг другу різні якісь нюанси. І тим самим допомагали себе же стати на якусь ступеньку вище. Круто! Дякуємо тобі і сподіваємося, що ви так само будете голосувати цієї неділі за команду Тіни Кароль теж. І подивимося, яка буде конкуренція в голосах. Олена Карась, дякую. Спасибо, Олена. Я нагадую,
нагадую, що одразу після завершення концерту у кожного з вас буде можливість взяти автограф у наших співаків, а також сфотографуватися з ними, поставити будь-яке запитання, тому залишайтеся з нами до завершення концерту. Унікальна можливість вам сьогодні даємо такого близького-близького спілкування з ними. І, звичайно, даруємо пісні, даруємо музичний вечір. Наступним на цю сцену вийде учасник, якого проєкт «Голос», не буду уточнювати, яким, зайняв вже майже півжиття, тому що спочатку він був учасником «Голосу Діти 2», а тепер він учасник «Голосу країни 8». Наставником до його є Потап, цей хлопець з Дніпра, і звати його Микита Трундін. Все участники, они старше, чем я, они намного опытнее, чувствуется, что они профессионалы, я стремлюсь к тому, чтобы хотя бы я смог с ними соревноваться, чувствуется конкуренция. Дякуємо тобі і сподіваємося, що якісь недостача досвіду ми доженемо голосами твоїх фанатів, твоєї підтримки. Микита Трондін, команда «Потапа». Я нагадую, що 21.00 цієї неділі на каналі 1+1 перший прямий ефір «Голос України», де все буде відбуватися наживо, і ваша, тільки ваша підтримка буде надзвичайно важливою для ваших учасників. Ваші смски, ваші голоси, голосуйте за всіх, хто вам найбільше сподобався. Зараз на цю сцену вийде ще одна представниця команди «Потапа», а вона з Києва, звати її Віолетта Литвиненко. Зустрічайте! Очень рада петь сегодня для вас. Очень. Очень.
що дійсно наші учасники співають наживо, в телевізорі нічого не відправляють. Вони ось такі круті, і вони і музиканти «Голос України», яким теж ваші оплески. Вілета, ну, за іронією долі, так сталося, що і ти теж, як і Нікіта, брала участь у «Голосі Діти 2». А тепер ви теж разом тут, на «Голосі країни 8». Скажи, а ви тоді ще подружилися, чи вже тут? Да, ми общались, ну, як ми були знайомі більше візуально. Но подружились мы уже на взрослом проекте, да. А детьми не дуже дружили? Не дружилося? Мы просто были в разных командах, поэтому, да. Але тепер в одній команді і дружити, конкуренції так немає. Ні, не знаю, не чувствується поки що. Побачимо на прямому ефірі. Дякуємо, Віолетта Литвиненко! Спасибо. Частина того грандіозного шоу, яке ми готуємо для вас в неділю о 21.00 на 1+1. Ви це побачите в прямому ефірі в телебаченні, але ми дуже хочемо запросити вас до нашого знімального павільйону. Ще є місця, і всі грандіозні постановки, і наш величезний оркестр, і всіх наших учасників, 16 вокалістів, ви можете побачити наживо. Квитки можна придбати на caravas.com.ua. Наступна учасниця, до речі, приїхала сюди в Гулівер буквально з павільйону. Там вони відпрацьовували якісь останні важливі моменти її концертного номеру цієї неділі, який ви побачите. Отже, на сцені Олена Луценко, команда Сергія Бабкіна. Доброго вечора. Мене в дитинстві виховували в українських традиціях і в українській пісні. І я вам заспіваю лише одну із тих сих, які в нас є. Хто знає, будь ласка, всі підспіваємо. Я думаю, що всі знають. Давай. Ой, у вишневому саду там соловей. Додому я просилася.
життя. Пробігло стільки ж смс-ок і дзвінків на адресу і Олени, і всіх наших учасників «Голос України». Надсилайте в неділю о 21-й. Дякуємо! Костянтина Бабіна, Олена Луценко. Співак, який вийде наступним на цю сцену, вам, мабуть, добре знайомий, тому що ви могли його бачити не лише з екранів «Голос України», а й в проєкті «Ліга сміху». Це учасник команди «Тіни Кароль» Міша Сосунов. Вообще мы ничего не сказал вообще о том, что я пойду туда участвовать. Меня очень долго скрывали, когда он ходил где-то по павильону. И тут я выхожу на сцену, и он узнает мой голос. А, тут та бабця така запутана в павильоні, то ти був. Это я, да, это я. Ну, тепер все ясно. Вот, поэтому он очень сильно поддерживал уже после, когда узнал, что я пришел в проект. И он говорит, давай, мочи там с каждым этапом, блин, рви всех. Вот, и это очень круто. Ну, намагався тебе якось перетягнути до себе команду від Тіни? Да нет, ну как-то он понимал, что я точно к Тіні Кароль люблю, потому что Тіна Кароль, согласитесь, Тіна Кароль просто невероятно крутая. Да, я очень надеюсь, что вы все будете голосовать за нашу команду Тіна, потому что она очень крутая, и мы постараемся вас всех удивить в прямых эфирах. Дякуємо тобі, і дійсно, спасибо большое. Наших фіналістів у прямому ефірі, за зіркових тренерів голосувати не можна, а за кожного з них обов'язково. І ми чекаємо на ваші смски, на ваші голоси вже цієї неділі о 21.00 під час прямого ефіру. Наступна учасниця нашого концерту. Ми тримали її ім'я у секреті до останнього, щоб зробити вам справжній сюрприз. Отже, на цій сцені зірка серіалу «Школа» і представниця команди «Тіни Кароль» Анна Трінчер. Представниця команди «Джамали». От Міша з своєю тіною. Добрий день, дорогі друзі! Я дуже рада вас сьогодні тут бачити. Хочу для вас спеть песню, которая стала, наверное, знаковой для многих подростков, и в том числе для меня,
саундтрек сериала «Школа», там ДМЕ. Кто знает, поднимите руки! Я вижу, многие знают, поэтому мне понадобится очень ваша помощь. Давайте сейчас порепетируем, и вы мне поможете ее спеть. Давайте? На счет три. Там ДМЕ. Повернутися і зробити селфі з усіма нашими сьогоднішніми гостями.
Всі посміхаємося. Ваші фотографії будуть на сторінках в особистих соцмережах наших співаків. Шукайте там себе. Посміхаємося і всі дружно на 3-4 кажемо «Голос країни». Давайте, 3-4. Голос країни! Дякуємо вам. Величезні оплески давайте дамо нашим співакам, тому що насправді величезне хвилювання зараз у них. Попереду перший в їхньому житті прямий ефір, а прямі ефіри «Голос України» дивляться більше 10 мільйонів людей по всій нашій країні, а потім ще в Ютубі, тому це надзвичайно відповідально. Вони всі чекатимуть на ваші голоси, на ваші смски під час прямого ефіру на каналі 1+1 о 21 вже цієї неділі.